Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні я знімаю відео, як зробити з резинок ось такий ось браслетик. Ось так він виглядає. А якщо ми під цим відео наберемо 16 лайків, я покажу відео, як зробити ось таке сердечко. Да, ось так воно виглядає. Тому ставте лайки і давайте вже починати. Да, якщо так буде 16 лайків, то я скажу, скільки треба резинок, щоб зробити цей браслет. Да. Давайте починайте. Спочатку я буду брати одну не схожу на всі резинки. Це ось така прозрачна резинка, вона начебто колір міняє на сонці. І ось так перематуємо восьмірочкою. Да. Потім беремо дві резинки. І знову на два стопчика їх накладуємо. І дивіться, з одного лише стовпчика беремо одну резинку і просто сюди. Опускаємо. Ось так. І беремо наступний колір. Ну, жовтий. Ось так от. І там, де більше резинок, у мене тут ось їх три, то з цього я і буду усі резинки, да, знімати. Ось так от. Якщо ви не вспіваєте, просто поставте на паузу і починайте, ну, робити так, як я. Знову поставили дві, ну, такого самого кольору, як і тут. А? І усі резинки зносимо, ну, наверх. Ось так. Отак, можна там, це я так, щоб виділялося, щоб знати, за що треба дьогати, ось отак. Да. Потім беремо жовтий колір, ось так. Ну і знов намацуємо дві штучечки. Зараз я вам приблизу думаю, ось так. Да. Ось так. І знову ці всі чотири штуки наверх. У мене скоро зламається ця хріновина, хоч вона й нова. Да. І знову синій колір. І знову ми знімаємо усі чотири штучки. Оце ось так у нас буде потихеньку виходити. Да. Я вам ще трошечки покажу, як його плести. Це дуже легко плететься. Я вирішила вам його показати. Просто захотілося. Ну, якщо хтось не знає. Чесно, воно на руці ось дуже, дуже добре смотриться, ось воно так буде виходити, такі всі кольори будуть. Але все рівно я вам покажу іще, як трошечки там, ну, далі робити. Ви можете не дві класти, а можете і одну. Але якщо хочете, так поставте 16 лайків. Я, може, з другими кольорами зроблю і буду експериментувати, ну, по одній резиночці. Да, потім знову беремо синій. І знову чотири штучки наверх. Да. Ось так, бачите, у нас буде виходити. Ось так. Ось. Та-да! Ну, вона дуже добре, по-моєму, виходить. Да, ось так. І ще я ось, ну, зупинила. І ось я хочу показати один такий браслет. Якщо ви хочете, щоб я теж його сплила, бо це я своєму меншому брату сплила такий браслет. Да, це чешуя дракона називається, такий браслетик. Якщо ви теж хочете, щоб, ну, щоб я зняла на відео, ну, як його робити, то теж ставте лайки, що я можу сказати. Ну, оці, воно дуже легко, але і, ну, виглядає дуже красиво це. Так, продовжуємо, беремо знову жовті резиночки і продовжуємо далі робити наш браслет. Ось так от. Я зараз зупиню відео, а ви поставите на паузу і доплетете до, ну, потрібного собі розміру, я теж це зроблю.
І потім покажу, як його скріплювати. Але тут нема нічого важкого, ну тому ставте на паузу. Ось я вже напилила стільки мені потрібно. І тепер я буду показувати. Наприклад, я отак закінчила, а жовта мене ось тут осталася і так синій. Я беру ось цю жовту, перетягую всерединочку. І тепер ось цю синю я перетягую на другий стовпчик. Зараз. Ось я вже так перетягнула. І потім я просто беру і зачіплюю ось це ось так. Ну, ви розуміли, я не хочу зараз зачіплювати. Хоча потім зачіплю. І повторюю наші услуги. Якщо ви хочете, щоб я сплула ось таке сердечко, ви пишете в коментарях і ставите 16 лайків. Ось таке сердечко. Якщо ви хочете, щоб я сплела ось такий браслетик, так ви ставите 17 лайків і пишете теж в коментарях. Цей браслет називається чешуя дракона, а це обичне сердечко. Ну, воно йде як брілочок. Ось воно. Тому ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на мій канал. А з вами була Оленка. Всім бай-бай!